Спецпризначенці відпрацювали дії з пошуку у лісовому масиві ймовірних злочинців, які втекли з-під варти. Поліцейські примусово зупиняють їхній автомобіль. Разом із бійцями спецпідрозділу патрульної поліції ТОР вчилися спільно припиняти групові порушення публічного порядку і масові безладдя. Відпрацювали і стрільбу по мішеням. До навчально-тренувальних зборів залучалася уся рота поліції особливого призначення. Світлана Клюсова, новини на Суспільному, Миколаїв.